друзі, всіх вітаю. Сьогодні 1 червня, День захисту дітей. І я сьогодні вітала наших діточок цим святом, але хочу привітати ще. І не даремно я стала біля квітів, тому що кажуть, що діти – це квіти нашого життя. І я з цим погоджуюсь. Це те красиве, прекрасне, найдорожче, що в нас є – це наші діти. Ми завжди бажаємо їм долі найкращої, ніж у нас. Тому я ще раз хочу привітати наших любих, рідних діточок з цим святом. Побажати мирного неба і щасливої долі. Тож вітаю. Вітаю! Голосніше. Вітаю! Ще голосніше. Вітаю! Вітаю, вітаю, вітаю. Чмоки, чмоки. Сьогодні в Одесі дуже багато заходів для дітей. Так, торгові центри влаштовують якісь майстер-класи, концерти навіть. Театри запрошують на вистави дитячі. І все це безкоштовно. Ми зараз приїхали в Аркадію. Там, пам'ятаєте, цей комплекс Redline для відпочинку з басейнами. Все. Він теж сьогодні запрошує дітей. Буде якийсь святковий концерт. Сьогодні повинен відкритися аквапарк. Теж я хочу подивитися. Ну, не тільки я думаю, ви теж. Тому зараз підемо, все подивимось. А взагалі-то, які в мене плани? Я хочу, звісно, спуститися до морячка, все це подивитися, що я вам сказала, Redline, аквапарк, покупатися. І якщо ми встигнемо по часу, то побувати в центрі міста, тому що в Одесі в центрі міста теж якісь заходи для дітей, щось цікавеньке, не знаю, що саме, але начебто і аніматори, і ігри якісь, може, концерти. Тож, біжимо на морячка і в центр, на танці, на концерти, не знаю. На морі зараз п'ємо, танцюємо і уходимо. До речі, як це? Прикол такий. Сьогодні день захисту дітей, треба за це випити. Випити для того, щоб дітям менше досталося. Да? Ну, це таке. От. Тож, біжимо на море, а потім на концерт, якщо встигнемо. Цигель-цигель. Все, ходімо. Растюнечка, це твоє свято, ти ж дитинка маленька, Растінька, 6 років тобі, вітаю тебе. Вітаю, моє сонечко, рости щасливою і здоровою, люблю тебе. Растюня, ходімо, Растя вже на поводку, вже ходила десь дитина, вітала її, вона вирішила, що треба йти святкувати. І ти щось їсти, гадості збирати. Угу. Могли б уже цей фонтанчик і вимкнути. Сьогодні свято в день. Ні, чекають вечора, бачите які. Аквапарк, вітаю вас з відкриттям. Клас, стільки людей. Багатенько, да, прийшло на відкриття? Супер, супер. Ой, хочеться до вас. Такі кольори привабливі, от просто манять, манять. Так, діти до 3 років безкоштовно з 9 до 14, 550, дитячі 350, з 14 до 19, так само, майже так само, з 9 до 19, цілий день 800 і 550. VIP, там де з Растею можна, 700 гривень, ага, Расті, 700 гривень. Температура води в басейнах 23, 28, 26, 24, 31. Тут теж Redline поставив шезлонги.
скільки людей, клас. Клас, да? Стільки людей. Тільки що скупається, мені здається, небагато. Чи багато? Раз. Растя! Растюня! Так, ми йдемо далі. Пройдемося до Санторіні, а звідти вже будемо їхати в центр. З корабля на бал. В прямому сенсі. Ведра. Два. Red line. Зник з водою. Два. Пусті. Пусти. Ваше завдання. Перше. Беруть повне ведро. З водою. Це ми зайшли в Red line. Ви зрозуміли? Така там сьогодні обстановочка. А в 3 години починається концерт для дітей. Ось. А я вам казала, я вже нічого не пам'ятаю. Боже, що тут так сумно? Я вам казала, що аквапарк – то ціна вихідного дня. По буднях ціна буде інша. А яка, я спитала у охорони. Вони кажуть, ми ще не знаємо, тільки відкрилися. То будемо тримати руку на пульсі, все вам розповім. О, Растя тут. Растя, привіт! Привіт! Растя тут. Ой, ото ти молодець. Пішли. Боже, та що це за хвилі? Не було ж таких хвиль. Ні, так а що це таке? Подивіться, які хвилі. Оце да. Ти-тири-тири-ти. Там хтось їсть? Работай, Растя, работай. Клас, да? На це можна дивитися вічність. Дивилася в гуглі температуру води 17,9. Хто питав, знайте. 17,9. Хто знає, що це за плоди? Подивіться. Ой, а я вчора, коли йшла на пляж Золотий берег, через приватний сектор, там стільки черешні, вона майже вся спіла, вішня, боже мій, стільки фрукти. Вау, вся вулиця. І не одна. Але я нічого не рвала, бо це ж не моє. От що це таке? Не знаю. Растінька, що, йдемо далі? Расті зняла капеліну, тому що вона мокра, да? А вітер дує, в мокрому не можна зараз ходити. Тільки я можу в мокрому купальнику ходити. А Расті, ні-ні-ні, не в якому разі дитині. Дивіться, побачила оголошення, котик загубився. Який красивий. Вау. Дійсно, як Лео. Вау, він же не звик до вулиці, хоча тут в поводку, да, на фото. Друзі, хотіла поділитися з вами інформацією. Світлана – це моя найкраща подруга. З того самого моменту, як вона мені повідомила цю прекрасну новину, я вважаю її своєю найкращою подругою. Дякую вам, Світлана, що ви є, що ви
принесли мені таку класну новину. Це стосується вилова рачки. Що рачки? Можна ловити, але щоб улов складав менше, ніж 1 кілограм. До 1 кілограму можна. Ну, ви уявляєте, що таке 1 кілограм рачки? Я всього їх 3 штуки спіймала, і то ворони з'їли. Ну, мені ловить і ловить. Я хоча б за сезон 300 грам спіймала, то вже рекорд. Так що, ловимо. А діаметр сачка не більше 70 сантиметрів. Я все переміряла, в мене 42. Хто молодець? А молодець Світлана, що вона мені повідомила таку радісну новину. Дякую. І все, звісно, що зараз погода, вітер стихне і будемо ловити. Ура! Опа! Пам'ятаєте, тут був паркан, то його прибрала, я вам показувала. Зараз землю привезли, накидали, що ну, буде зелена зона. Продовження отак. Ага. Зрозуміла, Растюня? Як було і як стало. Ще заглянемо на цей пляж. Теж повен пляж. Ну, сьогодні вихідний і повні пляжі. А ви казали, мало людей. Малий фонтан, Санторіні. Йдемо на пляж. Я вже знайшла добрих людей, підійшла до дівчини, почала на неї дивитися голодними очима, що та дівчина знайшла мене і каже, можна їй дати трошечки ковбаски? Ну трошечки. Кажу, ну трошечки можна, все, Растя сидить поруч. Подивіться на цю Растю, я не можу. Вона вже за мене забула, вона вже там. Все, в новій сім'ї. І там гладять. Що ви мене гладите? Давайте вже будемо їсти. Доставаю. Дякуємо вам, дякуємо. Я не можу. Вже навчилася хитрити, як Растя. Я принесла м'ячик і кажу дівчині, погуляй з нею м'ячиком. Все вірно. Расті, для Расті головне взаємодія. Їй що їсти, що м'ячиком гратися. Ну, звісно, що їсти краще. Але м'ячиком погратися теж непогано. Да, Растюня? Все. І вона бігає вже з дівчиною. І дівчина щаслива. І Растя. Ти-ти-ри-ти-ри-ти. Давай, грайся, грайся. Грайся, моє сонечко. Ходімо, Растюня. Ну як вам пляжі сьогоднішні? Що ви вчора писали? Мало людей. Бачите, скільки є вихідних? Вчора було мало людей, по-перше, що це робочий день, а по-друге, що тільки перший день, який вийшло сонечко. Бо були ж дощі там декілька днів, і хмарно, і холодно. А зараз все, погода налагоджується, подивіться. Всі шезлонги зайняті. О, це да. Малий фонтан. Гадую, де ми? Де море? Морячка, ми вже будемо йти додому. Ти не хвилюйся, ми завтра прийдемо, щоб був порядок. Все, друзі, а з вами ми ще йдемо на Дерибасівську. Подивимось там обстановочку. На пляжах ви побачили, людей багато, пляжі повні.
Ну, ти будеш іти чи ні? Побачили такі сувеніри, котики-патріотики. У кожного є ім'я, друг Патрона, Муля, Матільда, кіт Амелька. А ось головний екземпляр на цій виставці. 100 гривень, приходьте, купуйте. Handmade. Друзі, всіх вітаю, 1 червня і я в Одесі. Це наш третій вихід за сьогодні. Як ви зрозуміли, ми знаходимося біля оперного театру, але поспішаємо на Дерибасівську, тому що саме там хор саду, якийсь то захід для дітей, який повинен зараз закінчитися. Я хочу на нього встигнути, хоч трошечки засняти і вам показати, що там було. А потім, можливо, ми пройдемося. Ну, зараз, звісно, театр я вам покажу. Тож біжимо, біжимо, біжимо на свята. Я не хожу, я тільки бігаю. Постійно я запізнююсь. Біжимо. А, вау! Оце, да, я не бачила, що тут стільки троянд. Вау! Та ви що? От як можна звідси піти? Бігти, біжимо. Як можна побігти, коли тут така краса? Вау! Вау! І море тих квітів. Подивіться, фонтанчик, там теж море квітів. Можливо, ми сюди повернемось, але не факт. Все, театр. Біжимо, друзі. Растюня вже без задніх ніг. А що робити? Треба бігти. Вже біля літнього театру, саме тут бачите планета щасливих дітей. Тут було свято, воно зараз закінчується. Чи закінчилось, чи закінчується, але я бачу, що всі виходять. А ми заходимо. Квас. Чура з салони. Тут багато смаколиків. Клас. Це концерт був. Косички, зачіски. Оце да. А тут скільки діточок, оце да. Я думала, що всі на морі. А вони і тут поспіли, да? Скрізь, такі як ми. Шустрики, шустрики. Растя, ти бачиш, яка дітвора? І на морі, і тут, вони скрізь. Там вон теж щось продають, ярмарок якийсь там. Ну, ходімо подивимось. І тут он костюми. Ходімо. А, тут можна щось придбати. Трав'яні чаї. Одяг. Оце да. Ярмарок, ярмарок тут. Зрозуміло? А позолочена фурнітурка золото 24 карати попер. Дивіться.
такі 800 гривень. Манюні. А скільки такі сердечки? Такі 1500, такі 2300. Угу. Ну, це треба розмовляти саме які, куди, як. По брошкам, так, я планую опт, а так, то... Підписуйтесь, будь ласка, від мама. Так, ми взагалі в декількох точках представлені наші роботи в Одесі. Але там немає оптових продажів. А фігурки скільки коштує? 2500 маленькі. Ага. І можна прийти до мене на практику і зробити свою богинічку. Це така глибока практика самопізнання, закладення намірів, розслідування своїх програмок родових, кармічних. Дуже красиво. Іграшки. Зараз ідемо далі. Тут теж прекрасно. Можешь так, когда гуляешь, можно вот так. А, це в якомусь костюмі можна сфоткатися. Оце тут ярмарок. Ми такого ще не бачили. Прекрасно. Клас. Це да. Дуже красиво. Добрий день. Да. От побачила той шопер, що я в кірки бачила. Пам'ятаєте, що він мені приглянувся? Растя, не тягни. Йдемо далі. Тут теж стільки троянд. Вау, вау. Растуня. Ну ці троянди, це щось. Bye.
кролики там, Растюня, пам'ятаєш? Як ти в Аркадії бачила. Ну, тут теж ти їх бачиш. Зустріли родича. Друзі, ми вже йдемо додому, трохи прогулялися, і, чесно кажучи, я вже видихлась. Думаю, що Растя теж. Тому йдемо відпочивати, а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.